Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про вагітність та пологи в умовах воєнного стану, де обстежуються та отримують меддопомогу, власне, жінки вагітні. Сьогодні в наших гостях Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Вітаю вас. Добрий день. Та Олена Рибка, головна спеціалістка відділу департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА. Вітаю вас. Ну що ж, пане Олено, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, як же народжують жінки під час війни? Ну, ми розуміємо, що точно так само по процесу народжують. Однак, більше, да, мабуть, мова йде про переселенок, які там приїхали до нас. Дуже дякую вам, по-перше, за увагу до цього питання. Я хочу надати таку інформацію, що з моменту початку збройного конфлікту у нас уже на території області народилося 3027 діточок. І це мало у порівнянні з минулим роком, це вже менше на 500 діточок за цей період минулого року. З жінок, які переселили з інших територій, тимчасово переміщених, на обліку у нас зараз перебуває більше 300 осіб, і вже народило у нас більше 128 осіб. Тобто це дані на минулий день 128, вже за цю добу також додавалися ці жіночки, хто народив. Ми не обмежуємо їх вибором якогось одного пологового будинку або стаціонару, куди прибувається жіночка, де вона реєструється. Там вона знаходить собі медичну допомогу, реєструється по вагітності і потім приходить народжувати. Тобто це не тільки місто Дніпро, це і Кривий Ріг, і Слобожанська лікарня. Там, де їй зручно, там, де територіально вона знаходиться. Всі готові надавати цю допомогу. Чи ведеться така статистика, скільки так от з цих діточок, більше ніж 3 тисячі, скільки з них саме, ну, приїхали, чи ці мами їх приїхали з інших регіонів? У нас 128 жінок вже народила і біля 300 перебуває на обліку. Ці цифри, звісно, міняються кожен день. І ті жінки, які зареєструвалися по вагітності, вони не всі будуть у нас народжувати. Тобто це такий процес міграції. Жінка приїхала, вони якийсь час перебуває, потім якесь рішення родини, вони поїхали далі. Але ми всіх закликаємо вагітних звертатися до медичних закладів, особливо тих, хто давно вже не був у лікаря з різних причин, не зміг себе обстежити, яких залишилися питання, для того, щоб вони навіть тимчасово перебували на обліку по вагітності. Їм нададуть всю необхідну допомогу, дообстежать, і вони вже далі, якщо вони вирішать далі мігрувати, далі просуватися територією України або за кордон, вони матимуть свіжі документи і знатимуть про стан свого здоров'я та стан здоров'я плоду. Власне, у якому стані жінки, які приїжджають, і скажіть, будь ласка, чи є серед них поранені? Дякувати Богу, в нас вагітних поранених не було, але моральний стан у всіх у них важкий і є такий, що при натальному центрі в нас перебували і розповідали про те, що більше тижня прийшлося знаходитися в умовах окопу, в умовах щілини, яка була вирита за хатою, того, що не могли ніяк вибратися з населеного пункту, де перебували. Але ця історія закінчилася добре, ця жіночка перебуває у нас при натальному центрі, вона готується народити дитину, тобто все закінчилось добре. Ну, такі історії є. Такі історії, на жаль, є. Якщо говорити за психологічний стан таких жінок, чи працюють з ними психологи в наших перинатальних центрах? На теперішній час у нас триває підготовка пришвидшених курсів допомоги саме у посттравматичному синдромі. І ця допомога буде надаватися не тільки вагітним жінкам, а і жінкам, ну, і жінкам, які прибули з дітьми до дитячих стаціонарів, і тим, хто взагалі прибуває до Дніпропетровської області і знаходиться в лікувальних закладах. На теперішній час цю допомогу надають психологи, ті, які у нас і були в лікарнях.
Наприклад, у нас в перинатальному центрі два психологи були, вони і надають цю допомогу. Можливо, вони і не мають якоїсь окремої компетенції з приводу профілактики та лікування посттравматичного синдрому, але за своїм фахом, за своїм характером роботи, вони вже надавали допомогу жінкам при перинатальних втратах. Тобто вони з трагічним боком материнства вже стикалися, і вони мають підготовку для того, щоб надати допомогу людині, яка перебуває самі в стресовій ситуації. Вони таку допомогу зараз надають. Чи є жінки, які постійно так проживають в перинатальних центрах? У яких немає дому, чи все ж вже знайшли всім прихисток? Дякувати Богові, в нас немає таких людей, які вимушені перебувати в медичних закладах. Організація допомоги тимчасово переміщеним особам, тобто людям, які прибули з окупованих територій, там, де ведуться бойові дії, дуже добра. Вони мають змогу знаходитися в шелтерах або знаходитися в соціально облаштованих місцях, або знімати житло. І такої потреби, щоб людина в нас перебувала в медичному закладі, поки що ми не стикалися з таким. Але якщо там, як кажуть, з коліс, жінка потрапить до нас у пологовий, привезуть її вже, або вона прийде з дитиною. Такий випадок був у нас в Апостолівському районі, коли на КПП прийшла уже жіночка, яка народила з дитиною, і її вже доправили бійці до лікарні. Тобто це питання буде вирішено, поки вона закінчить своє там лікування, обстеження, дитинка буде вже готова виписатися. Питання її перебування для того, щоб вона не жила в медичному закладі, там, де знаходяться хворі, там, де морально їй буде важко, воно буде вирішено. Я вам дякую. У мене питання з приводу пакунку малюка. Краще вас запитати чи вас, пані Наталя? Ну, можете і мене запитати, а колега прокоментує, якщо це питання забезпечення, на теперішній час у нас у медичних закладах пакунки малюка є. І я хочу також послухати коментар нашої колеги. У нас дуже багато людей, хто хоче монетаризацію цієї послуги. Тобто пакунок малюка – це може бути послуга натуральна, може бути послуга монетаризована. Просто забрати кошти. Вони хочуть отримати карточку, тобто на цю картку вони можуть вже купувати не тільки товари, які призначені дитині, а можуть витрачати ці кошти, обмеження деякі вже зняті з цих карток. Тому люди самі обирають. А на теперішній час більше людей стало обирати саме натуральну допомогу, тобто зразу отримати цей бокс і користуватись пакунком. Дякую вам. Власне, пані Наталю, розкажіть, будь ласка, яку допомогу дає держава молодим матусям з інших регіонів? Ну, я хочу, по-перше, сказати, що вагітні жінки в цей період, вони дійсно потрапили в таку дуже вразливу категорію, і вони, ну, там, де проводяться активні бойові дії, вони знаходились в таких особо складних умовах, пов'язаних зі стресом, із неможливістю проконсультуватися у свого лікаря. І, ну, це було таке справжнє випробування для майбутніх мам. І, ну, ми дуже раді, що такі жінки переміщалися в більш безпечні території, тим більше, що програма медичних гарантій, вона гарантує допомогу жінкам незалежно від їхнього місця перебування. Наш пакет обстеження вагітності в амбулаторних умовах, він і до війни передбачав екстериторіальність, тобто жінка могла звернутися до будь-якого лікаря, у якого, ну, звісно, є ліцензія, і у якого вона хоче спостерігати свою вагітність. Тобто не було прив'язки до місця реєстрації такої жінки. І, отже, жінки вагітні, які переїхали до нашої області, вони можуть звертатися в лікарні, які мають такий пакет вагітність на амбулаторному рівні, і обстежуватися у лікаря.
І я хочу сказати більше, що, наприклад, якщо немає, наприклад, контакту з лікарем, я маю на увазі, немає порозуміння або там не сподобалася, жінка може змінити такого лікаря і звернутися в іншу лікарню, яка також має цей пакет. Я хочу сказати, що у нас в нашій області 53 заклади надають послуги з ведення вагітності. В Дніпрі 17 таких закладів. Як знайти такі заклади? Можна звернутися на гарячу лінію 1677 по буднях. І в контакт-центрі вам підкажуть, яка лікарня поблизу вас має пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах, і нададуть номер телефону лікарні, де можна буде звернутися, запитати, в який час можна туди потрапити. Що стосується направлення, ми під час воєнних дій Національна служба здоров'я України спростила такі правила, можна звертатися і без направлення, лікарі йдуть на зустріч, з розумінням до такої ситуації ставляться, і направлення для пацієнток, які переїхали з інших регіонів, може створити або сімейний лікар, або акушер-гінеколог. І я хочу також сказати, що, наприклад, якщо жінка не змінювала місця свого перебування, але не має, наприклад, контакту з лікарем, також вона може звернутися до іншої лікарні для спостереження вагітності. Всі послуги, які надаються в межах пакету, а це аналізи, УЗД-дослідження, консультації спеціалістів, до яких, наприклад, необхідно потрапити, все це входить до пакету і все забезпечується за рахунок держави, тобто ніяких платежів тут не повинно бути. Також хочу постійно про це кажу, якщо, наприклад, вам пропонують якісь внести благодійні внески, або якісь там приховані платежі, або, наприклад, кажуть, ми вам вже зробили 2 ультразвукових дослідження, а третє вам там не положено, це маячня. У такому випадку також раджу звертатися до операторів служби 1677, тому що все це гарантовано державою, весь перелік необхідної допомоги на рівні спостереження вагітності, це все оплачується за рахунок Національної служби здоров'я України. Це про вагітність. Скажіть, будь ласка, чи змінилася сума одноразової виплати, так, яка надається після пологів? Це питання, як і питання щодо пакунку для малюка, це не оплачується за рахунок Національної служби здоров'я України, це оплачується, це соціальні виплати, це треба консультацію в департаменті соціального захисту населення. Що стосується пологових будинків, де народжувати, скажімо так. Також програма медичних гарантій, є пакет пологи, гарантований державою. Всі наші заклади, які мають укладений договір на пакет пологи, я, наприклад, можу сказати по нашій області, оплату за свої послуги вони отримають вчасно. За 4 місяці цього року за пакетом пологи заклади нашої області отримали більше ніж 102 мільйони гривень. Тобто пакет пологи для жінки входить
ну, саме проведення пологів дежурною черговою бригадою. Тобто, наприклад, якщо жінка хоче народжувати у якогось окремого лікаря, це вже може бути розглянуто як платна послуга у лікарні. Якщо пологи приймаються черговою бригадою, ну, тобто хто є, ті й приймають, то такий пакет, ну, ця послуга, вона для жінки безкоштовна. Анестезія, там, консультації лікаря-неонатолога, це все входить в цей пакет пологи, і це покривається, тобто лікарні отримають за це оплату. Хочу сказати, що у нас в області 17 медичних закладів, які мають пакет пологи, і 5 таких закладів в Дніпрі. І я сподіваюся, що ті жінки, які потрапили з території, де активні бойові дії, вони можуть тут спокійно народжувати. Але краще все ж таки їхати далі, тому що ми розуміємо, що ми прифронтова область, і в центрі країни або там ближче в західних областях все ж таки поки що спокійніше. Зрозуміло. Пані Олено, до вас ще питання. Також серед новонароджених є частина дітей, які народилися передчасно. Чи змінилися для них наразі там умови в пренатальних центрах під час воєнного стану? У зв'язку з тим, що взагалі пологів стало менше, таких дітей у нас менше. Тобто в нас наші відділення були розраховані на більшу кількість, і наразі для всіх вистачає і місць, і матеріального забезпечення для виходжування таких дітей. Для них умови, я не скажу, що вони змінилися, ті умови комфортні, добрі, які в нас були, вони і зберігаються. Я хочу трошки вставити коментар стосовно лікарняних листків, тобто медичного висновку про тимчасову непрацездатність за вагітністю та пологами. Є зараз нюанси, які пов'язані з воєнним часом. Тобто ті жінки, які відбули за кордон вагітні і не встигли оформити декретну комісію в терміні 30 тижнів, можуть це зробити зараз, навіть якщо цей термін вже минув, надіславши фотокопії своїх документів тому лікарю, в якого вони перебували на обліку. Зараз законодавством дозволено відкриття такого медичного висновку для того, щоб жінка зберігла соціальні виплати цього листка непрацездатності навіть тим числом, коли в неї настало 30 тижнів вагітності. Якщо вона надійшла зараз ці документи, а цей термін минув уже, лікарняний листок буде її оформлено з моменту настання 30 тижнів вагітності. Тобто цією послугою вони можуть скористатися і вони мають знати про цю послугу. І потім ще один такий момент, для того, щоб було зручніше знайти якийсь заклад, який буде спостерігати за вагітністю та пологами, або де можна народити, для жінки, яка тут не проживала, вона не знає мережі і не знає, наскільки віддалено чи близько до неї знаходяться якісь заклади, ми радимо жінкам звертатися до амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які знаходяться до них найближче. Таку амбулаторію завжди легко знайти. І там вже їй нададуть консультацію, де вона може перебувати на обліку за вагітністю. Бувають різні ситуації, коли рівень спостереження може бути простим, так скажемо, а може знадобитися більш кваліфікований рівень нагляду. І де вона може народити. Таку інформацію, простіше всього, отримати в найближчій амбулаторії. І як зараз вже наш досвід показує, така тактика себе виправдовується, жінки знаходять свого лікаря, а ми знаходимо своїх пацієнтів. Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали та надали таку важливу інформацію. В наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЗЗУ, та Олена Рибка, головна спеціалістка відділу департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА. Говорили про вагітність та пологи в умовах воєнного стану.
З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гробенчук. Дякую за увагу.